Замкнення світла повернулися. Які прогнози на літо та до чого готуватися мешканцям Дніпра та області? Це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. На ці питання сьогодні будемо шукати відповідь разом з гостем моєї студії. Це генеральний директор ДТЕК Дніпровської електромережі Андрій Терещук. Пане Андрію, рада вас бачити. Вітаю. Вітаю. І одразу, чому ж почали вимикати світло у травні, адже з острахом чекали на зиму, втім опалювальний сезон пройшли без відключень, і зараз, от коли б здавалося, навантаження на енергосистеми знизилося, знову живемо за графіками. Які причини? Ну, дивіться, складно казати, ну, неможливо сказати таке, що навантаження знизилося, тому що коли в теплу пору року люди починають охолоджуватися, да, як в холодну пору року ми починаємо обігріватися, то в теплу пору року ми починаємо охолоджуватися. Тому, да, навантаження знижається, воно стає трошки менше, але ж ми з вами бачимо, що за останні місяці в нас було декілька дуже великих і масштабних обстрілів і ракетних ударів на енергосистему нашої країни. В основному це були об'єкти генерації, да? Це були об'єкти, які балансують систему, виробляють електроенергію в часи максимуму. Це теплові електростанції, там гідроелектростанції і таке інше. Тому, втративши там цю частину генерації, ми маємо дефіцит і вимушені обмежуватися. І коли нам не вистачає там більш-менш там цього об'єму, ми маємо необхідність відключень, да, і впровадження відключень. Андрій, от як розподіляється доступна електроенергія між всіма споживачами області? Як формуються ці ліміти? Хто їх формує? Ну, дивіться, по області ліміти формує компанія НЕК «Укренерго». Для кожної області, залежно від логіки там розподілу по областям, вони формують прогнози споживання. Дивляться, наскільки, я так розумію, наскільки не вистачає, і більш-менш пропорційно цю нестачу або цей дефіцит розділяється між областями. Тому в нашій області ми отримуємо ліміт, коли не вистачає електроенергії в цілому по країні, ми отримуємо ліміт погодинний, скільки ми можемо собі дозволити розподіляти на наших клієнтів кожну годину. І кожну годину цей ліміт різний. Да, він не однаковий там на протязі там 3-5, там 7 годин. Він кожну годину різний. Таким чином, ми повинні дотримуватися цього ліміту. Зрозуміло. А от хто, власне, вирішує, коли будуть відключення? Хто формує ці графіки? Об'єми формує, як я вже й казав, НЕК «Укренерго», доводить до нас по годині, а далі ми дивимося, яке навантаження по області ми несемо. І є декілька графіків, які сформовані заздалегідь, вони затверджуються кожен рік з військовою адміністрацією, з НЕК «Укренерго». Ми їх складаємо, погоджуємо. І далі, для того, щоб не виникало ніяких різних смислів, я би так сказав, ці графіки застосовуються по алгоритму. Тобто диспетчер далі вже є сценарії, і диспетчер далі, маючи ці сценарії, там застосовує ці графіки. Він не вибирає, там цих відключаю, цих не відключаю, цих це роблю, це не роблю. Є чіткі графіки, є чіткий перелік критичної інфраструктури, да, яку не відключають, ну, ми не відключаємо, тому що, да, потрібно, щоб лікарні працювали, да, там, котельні працювали і так далі. Тому є чіткий перелік, вибачте, і цей перелік, він не входить до цих графіків.
Тому диспетчер не вибирає, кого вимикати, кого ні. Якщо ми застосовуємо, як ми кажемо, стабілізаційні графіки, це графіки погодинного відключення, там, да, 4 години плюс-мінус 30 хвилин в тебе немає електроенергії. До речі, людей цікавить питання, чому інколи світла немає більше 4 годин. Це ось про ці плюс-мінус 30 хвилин, які це ви говорите. Про ці плюс-мінус 30 хвилин, але ну, дивіться, люди кажуть, чому більше 4 годин. Але не кажуть, чому але менше. Але не кажуть, чому менше 4 годин, розумієте? І там же логіка така. Тобто ми якусь частину ми вимикаємо автоматично, да? А якусь частину ми вимушені вимикати вручну. Тобто люди повинні доїхати до якогось там трансформаторного пункту, да? До якоїсь точки, там провести вімкнення і через 4 години доїхати туди по колу, да? І вімкнути. Угу. Тому оці 30-40 хвилин ми починаємо, ну якщо дивитися так, ну, стороння, то це як гірлянда. Бригади заїжджають з одної сторони, вимикають, їдуть, вимикають, да, якісь там направлення. І потім з іншої сторони заїжджають, вмикають. Тому вимкнення можуть бути трошки раніше, ніж графік. Але і включення також раніше, ніж графік. Тобто тому... це, щоб люди розуміли, що немає одної такої єдиної кнопки, на яку натиснув, світло з'явилося у всіх, натиснув світло. Світло, так, погасло у всіх, так. Ні, ну, одна, мабуть, кнопка є, щоб світло погасло у всіх, але ж ми ж хочемо, щоб не у всіх воно погасло. Воно там, да, погасало тільки в тих районах, де черга, а не де інде. Пане Андрію, чому відключення не завжди відповідають інформації у графіках? І от як ви попереджаєте, коли з якихось причин відбуваються саме непланові відключення? Ну, дивіться, графіки для більш простого сприйняття, графіки діляться на дві частини. Ну, умовно на дві частини, або на два графіки. Да? Це як ми комунікуємо? Ми комунікуємо, якщо стабілізаційні графіки, стабілізаційне відключення ми комунікуємо, да? У нас на сайті і в інших каналах комунікації оголошення, що стабілізаційні графіки, то тоді відключення, вибачте, то тоді це планові відключення, там 4 години є, немає, 8 є. Якщо екстрені, то це аварійні графіки, графіки аварійних відключень. Це коли... Тут раніше неможливо попередити. Так, да, неможливо попередити. По-перше, ми від компанії «Некокуренерго» отримуємо команду, і цю команду ми повинні виконати там за 3-5 хвилин. Тобто дуже-дуже-дуже швидко. Тому для того, щоб система не розбалансувалася і не... Все ж попереджаєте на сайті, якщо відбувається? Так, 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 так. Коли ми отримуємо команду, паралельно до працівників, які відповідають за канали комунікації, надходить ця історія, і вони розміщують інформацію на сайті, там, на Фейсбуці, в інших каналах, телеграмах, там, в вайбері, в чат-ботах, там, наших. До речі, щодо чат-ботів, ви раніше анонсували, що з'явилися чат-боти ДТЕК Дніпровській електромережі, да. Де саме, як зареєструватися, як ними можна скористатися? Значить, в нас є чат-бот в вайбері і чат-бот в телеграмі. Це по-перше. По-друге, знайти дуже легко. Можна або в Телеграмі, або в Вайбері ввести в пошукову стрічку ввести ДТЕК Дніпровська електромережа і знайти там нашу групу, да, ДТЕК Дніпровської електромережі, зареєструватися. Там дуже-дуже проста реєстрація. Тому що не бачили відео на екранах, да. Номер телефону і особливий, да, рахунок. Так, да, так, да, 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 да. Якщо там не знаєте особовий рахунок, ну, можна подивитися в особистому кабінеті або там на... І підтягується нам, да, графік уже, да, за твоєю адресою, да, конкретно. Да, за твоєю. Скільки конкретно людей вже зареєструвалося і зараз можуть користуватися цими графіками? Ну, в нас, наскільки я пам'ятаю, близько 500-600 тисяч споживачів, якщо я не помиляюсь. І за останній рік ми дуже раді, що люди дослухаються до нас і реєструються, тому що нам і простіше комунікувати, да, через,
через ці канали комунікації. І людям простіше вони отримали там, да, отримали нагадування або там отримали відповідь на свою інформацію, яку вони запросили. Це дійсно дуже зручно. Да, це дуже зручно, все в телефоні, тобі не потрібно нічого іншого робити, витрачати зайвий час. Да. Тому і за останній рік ми бачимо, що дуже-дуже велика кількість, там, мабуть, там 50-60% від того, що було у нас рік назад, ми приростили в кількості в кількості клієнтів, які зареєструвалися в чат-боті. Дякую вам за відповідь. Поки ми з вами спілкувалися, у нас назбиралося багато запитань від наших телеглядачів. Деякі з них ми вам покажемо і озвучимо. Тож, перше запитання. Чому за однією адресою в одному під'їзді світло вимикають, а в іншому – ні? Дивіться, система енергозабезпечення, вона дуже складна, схеми дуже складні. Вони будувалися в різні роки, будувалися по-різному, там, да, по різним регламентам, по різним підхідам, якщо можна так сказати. Тому, якщо багатоповерхівка з великою кількістю під'їздів, то там від різних ліній різні під'їзди можуть бути доєднані. Це перше. Тобто це не якась магія таке може бути? Ні, це не магія. Тому якась лінія, якийсь під'їзд може вимикатися там в одну чергу, да, а якась частина будинку вимикатися в другу чергу. Звісно, що мені як людині простіше, коли в мене немає світла, я більш свободніше, да, я можу подивитися в вікно і подивитися, чи у сусіда є світло. А коли в мене є світло, то я ж не дивлюся, є в сусіда чи немає в сусіда світла. Да? Я ж не дивлюся. Люди починають хвилюватися, коли в когось є, а в нього немає. І ще одне запитання. Світла немає, а в графіках моєї адреси щодо відключення також немає. Чому так? Дивіться, якщо немає в графіках тієї чи іншої вулиці і немає світла, да, якщо немає в графіку, що ви вимкнені, і немає світла, то зазвичай це якась аварійна ситуація. Тому що ми практично на 100%, там, я допускаю, що можуть бути якісь там помилки невеличкі, де якась адреса, можливо, там некоректно або недозанесена. Там же ж на цій сторінці, де є графік, там є можливість сповістити нас, якщо вашої адреси немає в графіках. Да? Якщо ви не можете знайти свою адресу, там можна сповістити, йому додамо. Тому що, можливо, якісь невеличкі помилки є. А якщо казати, ви знайшли свою адресу в графіку, і в цей час, в який ви дивитеся, світла немає, а в графіку відключень також немає по вашій адресі. Що це може бути аварійна ситуація. Це аварійна ситуація, так. Mm-hmm. Да. Це не скоріш за все, це практично на 100% аварійний випадок, тому потрібно просто нас сповістити про це. Можливо, хтось до вас це зробив перший, і ми вже займаємося цією проблемою, а можливо… Ви зможете сповістити якомога більшу кількість людей. Да. І ще одне запитання маємо від нашого глядача. Чому інколи після обстрілів споживачам відновлюють світло менше, ніж за добу, а хтось ще залишається без світла? Дивіться, все залежить від об'єму пошкоджень. Бувають ситуації, коли просто перебило одну лінію або один провід, і ми дуже-дуже швидко виїхали, нас допустили, да, тому що після обстрілів ми комунікуємо з ДСНС, з військовими, і спочатку отримуємо дозвіл, да, для того, щоб наші люди були в безпеці, можливо, там ще щось залишилось, там, да, можливо, вибухівка, можливо, ще щось. Не відразу енергетики можуть виїхати на місце події, бо це ризик. Ми виїжджаємо, ми під'їжджаємо, очікуємо, коли нам дають дозвіл на виконання робіт, коли
відповідальні вже люди подивилися, да, оглянули місце і так далі. І коли нам дають можливість вже працювати, бувають ситуації, коли, я ж кажу, перебити просто провід, і це займає декілька годин. А якщо вигоріла, там, вигорів трансформаторний пункт або згорів дуже великий трансформатор, то це там, ще більше. То це більше, да. Ми можемо в деяких випадках, коли є резервні лінії, ми можемо перезаживити якусь частину людей, споживачів наших, можемо перезаживити по резервним лініям. І когось швидше це в нас виходить, тому що лінії і перезаживлення займає менше часу, а в когось довше. Все індивідуально. Дякую, що роз'яснили. Встигаємо обговорити ще одне запитання від нашого глядача. Чому без попередження світло вимикають переважно у вечірній час? Ну, тому що, дивіться, в вечірній час його називають час найбільшого навантаження. Да? Ну, якщо можна так назвати. Тому що всі ми, ну, підприємства ще працюють, да? Великі підприємства ще працюють, тому що вони, ну, здебільше працюють цілодобово. А ми всі повертаємося з вами додому після роботи, да? І вмикаємо недовимкнені телевізори, да? Кавомашини або там якісь там їжу готуємо, або ще щось. Що треба, да, і часто або, одночасно, да, це або ще щось, да, там кондиціонер вмикаємо, або ще щось робимо. Тому ми починаємо жити вже вдома і робити те, що нам необхідно, да, для того, щоб, ну, нормально жити там після роботи. Тому дуже велике навантаження в вечірні години, і іноді воно більш ніж можна спрогнозувати, тому НЕК «Укренерго», якщо бачить, що дефіцит росте і він може вийти за контрольовані рамки, вводить графіки аварійних відключень, так називаємо екстрені відключення, да, і ми вимушені дуже-дуже швидко їх застосовувати. Дякую вам, що допомогли розібратися нашим глядачам з їхніми питаннями. Ми, до речі, запитали у дніпрян, чи вимикають світло у них, як часто вимикають і чи відповідають ці відключення графікам. Пропоную послухати опитування, після чого продовжимо розмову. В Україні знову почали відключати світло. Чи відключають у вас, чи завжди по графіку? На скільки часу? Поки ні, поки не включали. Жодного разу до сьогодні не... жодного разу не було. На роботі, да. Часто відключають? Так. Да. По графіку. От час відключили, ми йшли. А завтра до двох буде вообще світло. Ви якось економите електроенергію вдома, заощаджуєте? Так. Да. Не включаємо, поки видно. Коли вже темно, включаємо, а так. Ну, во-первых, економ лампу всі. Так, я вночі ходжу з ліхтариком на моєму телефоні. Я вже взагалі не намагаюся не користуватися світлом. Коли світло вимикається, я переважно сплю, тому це мене не торкається дуже сильно. Або я на роботі. По-перше, у мене нема кондиціонеру. От. По-друге, так, стараюся, намагаюся переважно застосовувати лише чайники. Все. Більше нічого, ну і холодильник. З такою кількістю попадання в нашу енергосистему, як це не очікували? Очікували. Виключають у вас? Там, де я мешкаю, ні. Ну, було б, мабуть, по пару разів. І все. Не за графіками, я з іншого міста, Новомосковська. Там відключають? Періодично, вранці і ввечері. Ви вже звикли до цього? Якось пристосувалися? Звик. Ходжу гуляти просто. З першого числа так, буду заощаджувати. 5 гривень – то багато. Коври вже всі поскручували, щоб нічого не пилососити. Саме таке необхідне вже збираємо, те, що руками не можна простягнути. Все, що можна, повідключали. У нас все хорошо. Пока. Жодного разу не вимкнули? Ні, виключали. Пару разів. У мене теж. Пару разів. Економно. А як? Все, ну, не включати, как бы, всі прибори. Цілий день нікого ні, а вечором не економити. Угу. Чесно скажу, тому що кондиціонер треба включати, жарко дуже. Ви якось економите, ваша родина? Звісно. А як? У нас дуже економить. Двозонний счетчик у нас, ну, лічильник. Стараємось енергозатратні вироби використовувати не в пікові години. Енерозберігаючі лампи. Вчора не виключали, позавчора теж не виключали. А до цього виключали. А коли вимикають, ви вже якось призвичаєлися жити без світла по 4 години? Я виходжу в двор з пьосом гуляю.
Тож ми почули, пане Андрію, люди переважно заощаджують, намагаються економити. Які би ви тут надали рекомендації? Коротенько. Ну, тут все універсально, і я й казав це багато разів. Не вимикати одночасно всі ємкі прилади і намагатися якось розтягувати протягом дня. Енергозберігаючі лампочки, і все, що можна, що зменшить навантаження. Лічильник день-ніч – це теж економія. Нагадайте, будь ласка, як його замовити, скільки це коштує? Замовити можна в нас на сайті. У нас на сайті, заходите на сайт ДТЕК Дніпровської електромережі, замовляєте, там є комплексна послуга з можливістю купівлі лічильника, з можливістю встановлення. Наші фахівці приїдуть, встановлять, все зроблять під ключ. Зроблять під ключ і не буде ніякої головної болі. Що стосується ціни, я думаю, що там залежно від того, що потрібно клієнту, або тільки лічильник, або лічильник з установленням. Я думаю, що там на сайті в нас є всі ціни, і те, що людина буде собі обирати, вона ту й ціну побачить за цей продукт. Останнє запитання. Людей найбільше турбує питання, якими ж можуть бути сценарії на літо? Чи будуть відключати світло? Чи все ж зможемо жити без графіків? Дивіться, прогнозувати дуже важко, тому що ситуація змінюється не те, що кожен день або кожен тиждень. Щомить. Так, ситуація змінюється кожну мить, кожну там годину, і так далі. Тому ми будемо намагатися робити все можливе для того, щоб якось збалансувати ситуацію, вона була більш справедливою, щоб ми дотримувалися цих там 4 годин, плюс-мінус 30 хвилин, і в мінус теж ці 30 хвилин бувають, не тільки в плюс. Тому ми будемо намагатися робити все можливе для того, щоб уникнути довготривалих відключень, і щоб якось триматися в цих обіцянках, які в графіках ми викладаємо на наш сайт. Дякую вам за вичерпні відповіді. Наостанок хочу запропонувати вам бліц. Ви вже знаєте, що це, але цього разу запитання будуть іншими. Починаємо. У вас теж відключають світло? Чи, можливо, не так часто відключають, як у всіх? Так, відключають. І коли графік аварійних відключень, я в першій черзі, тому в мене вмикають дуже-дуже швидко. А от коли відключають світло, чи користуєтеся ви приладами, які генерують електроенергію? Ні, в мене є резервне живлення, акумуляторна батарейка, я собі робив її там з товаришем, тому так, в мене є резервне живлення. Українці часто жартують, що відключення світла на руку романтикам. От коли у вас романтичний настрій, ви запалюєте свічки чи все ж скористаєтеся резервними джерелами електроживлення? Батарейка вмикається автоматично, тому треба піти її вимкнути спочатку і запалити свічки. Але на сьогодні не дуже багато часу для романтики, тому... Інший настрій. Так, інший настрій. Яка ваша улюблена пора року і чому? Я люблю всі пори року. Я не можу відокремити якусь одну, тому що влітку мені подобається, тому що тепло і можливість там рибалки, до війни. А взимку – це там сніг, там покататися на лижах, в осені – це якийсь дощ, якийсь інший настрій, там якийсь мінорний, весна. Для мене весна – це там можливість нічого не робити, тому що міжсезоння і для рибалки, і для там охоти, тому я для полювання, тому я люблю всі пори року, мені дуже подобається. А от улюблене місце у Дніпрі для вас – це яке місце? Я би сказав, що... Для мене улюблене місце – це мій дім, тому що є можливість вийти, якщо літо або тепло, впасти на мішок і трошки повалятися, нічого не робити. Тому і там затишно, там для мене комфортно, спокійно і затишно. Тому, це найбільше вам до душі. А от коли у вас поганий настрій, як даєте раду поганим емоціям? Спорт. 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 Дуже добре. Коли в тебе погані емоції, щось в голові блуждає, іди бігай або щось роби.
фізичне навантаження дуже швидко... Відволікає від поганих думок. Дуже швидко забиває ці думки. Якби ви стали супергероєм, яку б суперсилу для себе обрали і чому? Ой, не знаю, я так важко відповісти зразу, але я думаю, що ну, з того, що я там останні роки, для мене це там дуже важливо, то я б, ну, можливо, обрав би таку суперсилу, якщо б я міг скільки завгодно їсти і не товстіти. Да, я б хотів би що завгодно їсти і не товстіти. Я дуже люблю солодке. Я думаю, що люблю... про це мріють багато українців. Да. Тому, якщо б така суперсила була, я б дуже-дуже радий був, і, ну, щоб вона була. Але при цьому б спорт залишили все ж? Да, звісно. Да, да, да. Дякую вам за цей позитивний бліц. Дякую, що завітали сьогодні до нашої студії. Я нагадаю, Андрій Терещук, генеральний директор ДТЕК Дніпровської електромережі, сьогодні був гостем моєї студії. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.